Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про державну зрадницю та про пособницю російських окупантів Наталію Поклонську, яка у дуже своєрідний спосіб вирішила нагадати про себе. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі. Ні, цього разу Поклонська вже не обмінювалась люб'язностями із Гордоном, а вирішила запросити в окупований Крим Ілона Маска. У себе на Фейсбуці та в Інстаграмі Поклонська написала дописи, в яких запросила Ілона Маска відвідати окупований Крим, порівнявши Крим із Марсом, тому що на ньому не вистачає прісної води, і звинуватила у цьому, звісно ж, Україну. Невже російські окупанти не можуть забезпечити Крим прісною водою? Вони ж туди вкладають так багато грошей. Ну, в Крим стільки йде денег. Невероятне, колосальне кількість. Звісно ж, Ілон Маск не поїде в окупований Крим, тому що він поважає міжнародне право і тому що він, на відміну від Поклонської, належить до цивілізації. Але що це виходить, якщо Поклонська ниє зараз про те, що в Криму не вистачає прісної води, то це виходить, що їй вже не смішно і жартувати про окупацію більше не хочеться. Крим – це наша родина, і окупанти – це ми. Я окупувала Крим, коли мені було 8 років. А київляни окупують Київ? Слухайте, треба освобождати, срочно. Ну, це ж не діло. Як же таке може бути? Вони ж розповідали, що їм хоч камені з неба, аби тільки не було України. Аби тільки Крим був окупований Росією. Але чомусь уже кілька років підряд вони ниють про те, що Україна, бачите, не постачає їм прісну воду. Їм навіть не допомогло вивішування портретів Сталіна та Леніна. Але сподіваюсь, що бюст Ніколая ІІ їм точно допоможе. Мои сотрудники звонят из Крыма, из прокуратуры, которые ухаживают за часовней. Вы знаете, сегодня утром бюст Николая II, государя нашего, который мы установили в сквере возле часовни, замироточил бюст. Якщо вже і бюст замироточив, то точно ніяких проблем із водою в Криму не повинно бути. Есть капелька была возле глаза, по плечу. Ось тут вона текла. Значить так, слухайте уважно, окупанти. Є один дуже простий та перевірений, надійний спосіб, як пишуть на жовтих сайтах. Ви берете відра, підставляєте під бюст, і все, Ніколай ІІ буде вам постачати воду в Крим. Но після дождя ви самі бачите, що Господь благодатью Божу обмив ім бюст Ніколая ІІ, він почав блістіти. Цей спосіб працює 100%. А якщо раптом вам це не допоможе, можете ще поцілувати портрет Путіна. Ікона Путіна замироточила. До речі, якщо ви дивитесь це відео, але досі не підписані на мій канал, то наполегливо рекомендую вам це виправити та підписатись. А ще у мене є Фейсбук, Телеграм, Твіттер та Інстаграм. Там я публікую теж дуже багато цікавого. І на них рекомендую вам підписатись також. Поки я готував цей випуск, я передивився дуже багато відео із Поклонською, і моя психіка усе ще, як не дивно, нормальна. Але я помітив одну дуже цікаву тенденцію. Останній час Поклонська почала критикувати окупаційну владу, і схоже, що вона вже не така й задоволена окупацією. І якщо зайти просто в лікарню, ту ж Євпаторійську, Сакську, Білогорську, Бахчисарайську. Ви побачите, що там вот то українське наслідя, яке залишилось і яким багато возмущаються, оно лише усугубилось. Тобто, виходить, опять-таки... Ще хуже стало. Стало гірше? Та не може бути. Зазвичай же, коли приходять окупанти, коли приходить чужа армія, коли ставлять прапори іноземної країни, то навпаки, все стає дуже добре. А тут чомусь стало гірше. Дуже сильно співчуваю. Жителі Криму в соответствии з законом, без війн і революцій, реалізували своє право на самоопределення. Недоброжелатели розуміють, они ведь так не могут.
а всі їх санкції від зависті і злості. Ну, якщо хтось і може заздрити їм, то це хіба що якісь наркомани, тому що коли послухаєш, що періодично несе Поклонська, то мені здається, що тут не обійшлося без важких наркотиків. Я знаю, що на Донбасі воюють найомники з Польщі, Канади, інструктора якісь американські. Але треба визнати, в одному Поклонська дійсно права. В Криму справді є серйозна проблема із питною водою, яка стала саме наслідком російської окупації. Це відео надіслала нам на пошту користувачка інстаграмі з ніком Авеліна. Пише, що кримчанка. 24 травня, Краснокам'янське озеро. Рівень води знижений, але не критично. Минуло 3 місяці, це ж місце. Тепер води в гірській водоймі майже не залишилось, показує дівчина. За міжнародним правом усі обтяження щодо утримання окупованої території несе саме держава-окупанта. Крим – це частина України, яку тимчасово окупувала Російська Федерація. Відповідно, і всі претензії мали би йти у бік Російської Федерації. Проте Поклонська і багато ще інших росіян та зрадників постійно кажуть, що це насправді винна Україна, у якої окупували Крим. Вопрос не в тому, дадуть вони, не дадуть. Вони звершили преступлення. Ще при Порошенко, порошенковська власть перекрила незаконно Северокримський канал, тобто лишила всіх кримчан питьєвої пресної води. Уявіть, що у вашу квартиру заліз злодій. Він вас пограбував і почав жити на кухні. Захопив її. І ви берете і вимикаєте на кухню воду. І тут цей злодій починає верещати і казати, що ви порушуєте його права і справжній фашист. Вчинили злочин, тому що не даєте йому на вашій кухні користуватись вашою водою. От і тут приблизно ось так само. Поясню іще простіше. Якщо ти викрав чиєсь авто, то звертатись до власника із проханням заправити це авто, щоб воно поїхало, це не найкраща ідея. Усе, чого торкається Росія, рано чи пізно перетворюється на проблему. І те, що окупанти не можуть самі забезпечити свою окупацію, це проблема виключно окупантів. Але попри це, усе одно у нашій владі знаходяться дурники, які періодично виходять на телеефіри і починають думати про те, як би ми могли подавати воду в окупований Крим. Моя особиста позиція, якщо дати воду в Крим, але мати велику якусь перевагу в перемовинах по Донбасу, ну я вважаю, моя особиста позиція, що я буду вважати це достатнім компромісом. Ми будемо постачати в разі необхідності або гуманітарної загрози українцям воду для господарських потреб для пиття. Та я вважаю, що рано чи пізно ми із ось отакими розберемося. І якщо раптом вони надумають подавати воду в окупований Крим, то гадаю, що це буде тією точкою неповернення, після якої нам усім дуже масово треба буде виходити на вулиці. Виходити і пояснювати їм, що Крим – це Україна, і поки російські війська не заберуться із нашої землі, не може йти взагалі жодної мови про те, щоб їм допомагати утримувати цю окупацію. А от державній зрадниці Поклонській я можу сказати лише одне. Якщо вам так сильно не вистачає води, пооблизуйте вашого Ніколая. Вам це точно має допомогти. І нехай ця окупація стане для вас прокляттям.